Добрий вечір. Інформаційний день продовжується на п'ятому каналі. Я не буду робити тривалих вступів, тому що сьогодні ми цілий день спостерігаємо за тим, як в суді обирають запобіжний захід для Юлії Кузьменко, Андрія Антоненка. Сьогодні у мене в студії Оксана Корчинська, народний депутат восьмого скликання. Доброго вечора, пані Оксана. Віктор Трегубов, блогер. Доброго вечора, Вікторе. Олексій Бик, музикант поет. Доброго вечора. Олексію, я знаю, що пані Оксана сьогодні була в суді і бачила все на власні очі. І я знаю, що в неї дуже мало часу. Вона буквально хвилин 20 з нами, сподіваюсь, 25. От і знову їдете туди. Розказуйте, що там відбувається, що бачили на власні очі, які взагалі настрої, як адвокати налаштовані, що суддя Вовк у Юлії самовідвіду, у Андрія буде суддя Вовк, я так розумію. В нашій країні сьогодні вже нова ера почалася. Ми з вами можемо вже про демократичні часи тільки мріяти. Кожен патріот повинен бути готовий до обшуків, до затримання. І сьогодні я озвучувала це побратимам і добровольцям із ДУК УПС, і з УДА, і от на всяк випадок Національний корпус нехай чує. Хоча я думаю, що пан Авака все ж таки про них ще може подбає. Але тим не менш, ми живемо сьогоднішнього дня вже в іншій країні. Демократія завершена, гідність дотримання громадяну і прав громадян України завершено, тому що сьогодні з 9 ранку все, що відбувалося по медичній сестрі і старшому бойовому медику 25-ї бригади, яка в 16-му році і в 17-му працювала в 66-му мобільному госпіталі. І сьогодні до честі якраз антитерористичного центру і 66-го шпиталю всі документи були вчасно надані, і характеристики, і копії журналів операційної медсестри, яка перебувала в військовій частині. Покровськ, це даному 66-й госпіталь, це військова частина закрита. Там люди живуть прямо безпосередньо на території шпиталю. Довідка надана, що з 3 червня 2016 року до 29-го спочатку серпня Яна не покидала територію, була 50 операцій відбулося, і вона операційна медсестра, там є журнали і так далі. Зараз цю показуємо, так, це вона. Ці, так, а це якраз витяг з уже з наказів АТЦ, оту Донецьк, де знаходиться 66-й мобільний госпіталь. Ви бачите першу статтю, там є з 3 червня, от перша, якщо ви подивитеся, та, з 3 червня, от трошки нижче, постійте, будь ласка, ні. Це якраз наказ по Яні Дугарі, да, це така форма у всіх військовослужбовців. І от перша стаття, ви побачите, з 3 червня 2016 року, от перша, по 26 вересня 2016 року Яна перебувала в АТО, безпосередньо в військовій частині 66-го мобільного госпіталя. Попри це Яна потім, під домашнім арештом за результатами саме тому, що так, сам, зразу прокурори це вимагали, причому вона під домашнім арештом не попаде, хоча я пропонувала і заключила договір, щоб вона жила у мене. Угу. Яну я знаю саме з червня 2016 року, вона повна сирота, вона зразу після якраз закінчення училища медично підписала контракт з нашим госпіталем, і мене здивувало, якраз у мене тоді були поранені добровольці, коли з Курахова ми привезли в шпиталь, і після операції у нас був виклик на піски. Ця дівчина вийшла і спитала у мене, чи справді я народний депутат, я чекала якогось прохання, у мене було неочікувано в неї питання, чи залишились сліди від Майдану на площі Незалежності. Угу. Я сказала, дівчина, ви що, не були в Києві? Вона сказала, ні. Мене це настільки вразило, що дитина в 2016 році не була в Києві. До речі, перший раз вона в місті Київ потрапила 7 березня 17-го року і в липні, коли її нагороджували. Можна я глобальне питання поставлю? Як ви вважаєте, чому саме ці люди зараз є під слідством? Ну, це Яна, це, Юля і це новий сценарій, це новий серіал почався. Сьогодні, з вчорашнього дня, в нашій країні новий серіал. Цей серіал в даному разі, ну, давайте будемо називати «Знищення патріотів». Тому що до патріотів якраз актуалізована спільнота зараз відноситься військовослужбовців, волонтерів і ветеранів. І от приблизно, якщо ви бачили серію, яку запросила пані Меркель, тому що я не бачила серіалу «Слуга народу», але коли пані Меркель запросила, попросила подивитися серіал, мені надали якраз, що вона попросила. Там була одна серія, де розповідає, що гірше націоналістів не може бути. Була отакий актор, схожий дуже в даному разі на якраз нашого представника національного корпуса. Він дуже схожий, вони дійсно схожі. Та людина кричала в цьому, в цій серії щось там, прізвище, на
нація і щось таке, і вони знищували всіх, у кого були російські прізвища і білоруські, наскільки я пам'ятаю сенс. От сьогодні почалося продовження тих технологій, які використовувалися тоді, саме вже перед виборами, по компрометуванню, по компрометації самого собі Порошенка, Тимошенка і націоналістів, де от приблизно так був зображений середній тип між Білецьким і Ярошем. І оце зараз не цікавлять наша реакція, не цікавить, що ми думаємо з вами. На нас ніхто вже не зважає. Ви правильно, я правильно зрозуміла. Так, зараз це медійна кампанія по компрометації ветеранів, добровольців і військовослужбовців. Набор був так і вибраний. Я підозрюю, що викликав до себе президент Зеленський Авакова і Рябошапку і сказав, я вам даю, от такий у мене рейтинг впав, ваша задача зараз підняти мій рейтинг, якимось там резонансним розслідуванням, от саме по Шеремету. Вікторе, приєднуйтеся. Що скажете, аж все так катастрофічно, сумно йде? Ну, чи у вас є інша позиція? Мені здається, що трішки інша була послідовність. Мені здається, по-перше, що не Зеленський до них прибігав, до Зеленського. І в той ситуації просто він же казав, що міністру ми даємо випробувальний термін. Міністру Авакову. Ми даємо випробувальний термін. Якраз зараз цей випробувальний термін мав би завершуватися. Могли б прийти люди і запитати. Окей, закінчив завершився. Які люди могли б прийти запитати? Ну, наприклад, ті люди, що постійно спитають, що по справі Гандзюк відбувається. Ясно. Ну, і могли б активно запитати. І тут Зеленський бачить, по-перше, падіння рейтингу, і до нього приходить Аваков і каже, а в нас є ідеальні. Власне, ідеальне розслідування, ідеальний шанс підняти рейтинг, тож давайте ми опублікуємо результати цього розслідування, а ви завершите цей виступ, ви теж вийдете, і ви скажете, що от, дивіться, ви пропіаритеся. Я бачила сьогодні прокурорів, позаяк панове не були на суді, це погано, і вам ганьба, але тим не менше, тому що треба солідарність, тому що ви будете наступні, як і я буду наступна. Потім ми будемо розраховувати на все ж таки на підтримку, солідарність. Так от, жоден доказ не був підтверджений, шита білими нитками. У Авакова не була зібрана ніяка справа, тому що навіть СТЦ по Яні Дугарі не було зроблений запит і довідка, вони би дізналися. Більш того, по Яні Дугарі взагалі нонсенс. Для експертизи була вибрана фотографія, начебто вона була в якомусь магазині України, і там 11 липня 2019 року взято було зображення, і експертиза була з тою дівчиною, жінкою, яка була в 16-му році. Так от Яна Дугарь цей час була на навчанні в Румунії і Італії і приїхала, повернулася 13 липня. Навіть це не було прийнято суддєю Вовком, який засуджує, ненавидить все, що пов'язане з Революцією Гідності. Тобто вона шита, скажімо так, що вам адміністрація президента або офіс дали завдання, що ви робите зараз брифінг. Те, що зробив президент Зеленський, це злочин перед правами громадян України, коли він вийшов на брифінг, озвучили прізвище, коли він собою тепер не має шансів на свободу сьогодні. Фактично Кузьменко Юлія, це ведучий кардіохірург дитячого центру, кандидат наук, який унікальний є кардіоволонтер, який допомагав в даному разі і цим пановам, і тим пановам. І, звичайно, зараз у Андрія Антоненка, у Ріфмастера, фактично нема шансів вийти і мати справедливість. Культивуючи велич арійської раси, розмежування суспільства за принципом національної належності, прагнучи зробити свої погляди об'єктом уваги громадськості, зібрав людей і вирішив створити, організувати групу, щоб у складі її вчинити вбивство. Чи не здається вам, я до хлопців хочу звернутися, чи не здається вам, що це фактично російською рукою було написано, Олексію? Справа не в тому, що російською рукою, справа в тому, що... Ну це ж вони придумували, так, що у нас тут націоналісти, фашисти і так далі. Ви зрозумієте, що будь-який злочин, вчинений з мотивів расової неприязні, ненависті, він передбачає, що мають принаймні бути дві раси, так? Для початку. Так от ми дивимося, тобто білі нацисти, за цим звинуваченням, виходить, вбили так само білого, білу людину з мотивів расової ненависті. Ну, де тут логіка? Тобто взагалі її не існує. Насправді, мені здається, що підбирали людей, яких зараз звинувачують у цьому вбивстві, таким дуже простим способом. Наприклад, взяли першого там Бучу, по іншій справі зовсім, починають його хитати. Буча сам говорив про те, що от мені поклали кілька справ, і кажуть, вибирай, яку ти з них підпишеш. Тобто він через адвокатів на суді це говорив. І зрештою там вже немає значення, чи яку він з них вибере. Далі починається простий процес. Є Буча, є у нього дружина. Отже, дружина могла йому допомагати. Беруть Пуму.
Якщо є вони двоє, тобто починають моніторити їхні телефони і соціальні мережі. Знаходять людей, з ким вони фотографувалися, починають перевіряти. Знаходять когось, хто візуально здалеку схожий на картинку з якоїсь камери стеження, і беруть просто в оборот і починають перевіряти. Показуйте картинку з камери стеження. Наш сьогоднішній гість візуально дуже схожий на ту людину, яка є на картинці з камери стеження. І я б на вашому місці поступила благородно. І уступила, все ж таки сказала, що Ріф, нехай виходить, це був я, тому що ви з національного корпусу, і за вас Авака все ж таки подбає. Ні, ви тут дуже помиляєтесь, коли ви говорите, прив'язуєте національний корпус до Авакова, тому що я живе свідчення того, що по нас кримінальні справи відкриваються так само, як і по інших людях, зокрема по мені. Є кримінальна справа, я сьогодні сподіваюся, матиму нагоду про це сказати. І от мене звинувачують... А вона, власне, ви були в Дуці, ви так. Були в правому секторі. Кримінальна так. Справа була відкрита, коли ви були в правому секторі, чи коли були в національному корпусі? Ні, тоді ще, по-моєму, національного корпусу взагалі не існувало. Ну, звичайно, про що я кажу? На вас кримінальна справа, коли ви були в правому секторі. Для розуміння історії ж ніхто не закриває, правильно? Тобто, попри те, що ми національний корпус. Але ви на свободі. Так, давайте не будемо розпорошувати увагу на інші справи. Будь ласка, Давіде. Справді, так, це відмазка. Я не знаю, чи російською рукою вона написана мантівською рукою в поганому значенні цього слова. Слухайте, ну я вперше чую такі... Але дайте ж мені хоч хтось тут слово до точки де говорить. Дякую. Ситуація в тому, що ця тупа відмазка може бути замінена на нову версію в зв'язі з знов відкрившимися обстоятельствами, якщо вони спробують прив'язати когось як організатора. І тоді вони просто перепишуть цю відну і скажуть, що о, ні, насправді був замовник. Це не просто тому, що расист збив білоруса. Ну, звісно, чому расисту вбивати білоруса? А був замовник. А щоб таке зробити, треба розкрутити когось на відповідні свідчення. Uh-huh. А оскільки вони вже намагалися розкрутити на, власне, чи то Грищенків, на свідчення проти інших фігурантів справи, мені здається, що маючи можливість їх шантажувати, як їм здається, вони спробують це зробити. Пані Оксано, що скажете про адвокатський склад, який захищає Юлію і Андрія? Чи достатньо потужний захист? Чи, в принципі, в цій конфігурації це вже не має значення? Дуже сильні адвокати у Яни Дугар, дуже сильний адвокат у Кузьменка Юлії. Я дуже вдячна, тому що це фантастичні люди, вони працюють безкоштовно. Я не знаю в даному разі, чи безкоштовно, я не питала у Ріфмастера. Непоганий адвокат, але там ситуація, коли стосується організації, і йому планується 15 довічно, там, звичайно, я би просила допомоги ще адвокатів, ну, скажімо, таких зубастих бійців, тому що там зараз, само собою, його лишать. От я зараз виїжджаю до нього тільки заради, щоб підтримати і на поруки взяти. Але я вам скажу так, у мене за 5 років 68 людей на поруках. 11 мене виправдали, до речі, якраз добровольців і айдарівців, але військовослужбовців айдарівців. Верховний суд. Тобто, мабуть, я все ж таки рекордсмен по кількості людей у мене, і СІ-14 на поруках, і ДУК, і правий сектор, і військовослужбовці, і 25-та бригада, 54-та бригада, 25-й батальйон. Я можу перераховувати, скільки в мене на поруках. Так от, сьогодні перший раз, коли діючим народним депутатам не дали слова, хоча вони на поруки. Я теж на поруки взяла, як народний депутат 8-го скликання. Неповагу до мене, я розуміла, що фактично я вже простий громадянин, можна дати, але не дали. Такого в мене не було. А хто з народних депутатів приходив? За 68. Приходить? Там Яна Зінкевич, і зараз вона знаходиться цілий день, хоча вона після операції дуже важко, і вона цілий день з 9-ї ранку там. Пан Бондар Микола, це теж з ЄС, і пан Веленкович. І тому от зараз інформація про те, що Масій Найєм приїжджав до Антоненка, і була інформація, що ніби буде адвокатувати. Зараз ця інформація спростована, ніби відмовився. Да, я здивована, знаєте? Тому що саме вчора я попросила одного із кращих адвокатів, який нам допомагає безкоштовно багато років, Віталія Коломійця. І вони поїхали з Миколою Ореховським туди взяти, ну, допомагати якраз Ріфмастеру. І там був Масій і був інший адвокат, сказав, що не потребують допомоги. Сьогодні вранці, коли ми вже взялися і документами підготували по Яні, і тут раптом нам кажуть, що Масія відмовився. Мені прикро, Масі, це наш побратим, це ветеран, це людина, яка дуже багатьом ветеранам причини допомагає. Причини не пояснили? Я думаю, що це все ж таки якийсь вплив Мустафу Найма, який зараз все ж таки вже... Неофіційна версія, чи що?
Офіційна версія Майса це конфлікт інтересів, бо він був особисто знайомий з Павлом, бо він вони товаришували з Павлом, і як адвокат він не може пропустити конфлікт інтересів. Чи сприймати цю офіційну версію чи ні, чи версія пані Оксани вам здається коректнішою, це вже справа кожного. Ми озвучили обидві версії. Глядачі роблять свої висновки. Вікторе, скажіть, будь ласка, от дивіться, вчора такий спектр інформації нам надали. Сьогодні оголосили, що Андрій Антоненко, власне кажучи, є організатор цього вбивства. Нам чекати далі розвитку подій, як ви вважаєте, от кожного дня будуть давати краплю інформації для того, щоб ми... Є одне просте відчуття. Щоб ця справа не розвалилася, вона вже розвалюється абсолютно, бо залізне алібі виходить щодо Мишу Яни. І скоро, мені здається, винайдеться алібі в інших двох фігурантів. Угу. Тому, для того, щоб їх якось до цієї справи себе пришити, потрібне свідчення чи уліки. Якби уліки були, вони, скоріш за все, їх би вже показали. Бо те, що вони показали на брифінгу, це не уліки. Це навіть не аргументи. Це якась повна маячня. Але, можливо, так, що вони зараз спробують, слідство зараз спробує змусити подружжя тих самих Грищенка свідчити на користь того, що справді Ріфмастер є організатором. От це ще, того, що я боюсь. Це єдине, що може врятуватися, власне, з їх боку. Я хочу зазначити і подякувати колектив дитячого кардіоцентру України. Всі троє доктора наук, і пан Жовнір, головний лікар якраз дитячої хірургії, і два інші були присутні з самого рання 10-ї години, і до сих пір вони в суді. Так от, головному лікарю, доктору наук, який очолює 17 років цей центр, не дали слова свідчити, щоб підтвердити, що його працівниця, кандидат наук Юлія Кузьменко, яка унікальний кардіохірург в нашій країні, завідуючий відділенням, оправдати, ви розумієте, що людина зараз прооперувала за останні роки 3 тисячі... Дозвольте, пост Юлії Кузьменко. Так. Давайте покажемо, я зачитаю. Так. До вчорашнього дня я могла пишатися собою. Тисячі успішно прооперованих дітей, участь в Революції Гідності, військовий волонтер, кандидат наук. В той момент, поки я вчора оперувала трьох дітей, уже готувався мій арешт. Вчора не лише зруйнували моє життя, вчора закінчили мою кар'єру. Що повинні думати батьки, які довірили мені життя своїх дітей? Що я, хірург-убивця? Ну і далі там є пост. Маємо, на жаль, перервати це на рекламу. Не перемикайте, далі продовжимо дискусію. Ми швиденько повертаємося до ефіру після рекламної паузи. Будемо далі обговорювати суд, який сьогодні обирає запобіжний захід для Юлії Кузьменко, Андрія Антоненка. Їх звинувачують у організації вбивстві Павла Шеремета. Журналіста вбили, якого 20 червня 2016 року. Валерій Прозапас на зв'язку з нашою студією. Він зараз знаходиться в Запоріжжі. Наскільки мені сказали, Валерію, доброго вечора, якщо він, звичайно, добрий. Що скажете про цю справу? Наскільки ви глибоко занурилися у інформацію, яка була надана вчора на брифінгу, і від вчорашнього дня до сьогоднішнього, як змінилися ваші думки? Так, вечір не дуже добрий, але вітаю студію. Звичайно, я продивився в повному обсязі той брифінг, і хочу зазначити три моменти. Перший момент. Силовики самі сказали, що він готувався поспіхом. Друге. Генерал, який доповідав по цій справі, постійно бив на емоцію. Третє, щоб підкріпити ті докази, так звані, вони змушені були притягти цілого президента. Тобто виглядало все це непереконливо. Пане Валерію, я теж продивилася весь брифінг і слухала відтворення телефонних розмов. І деякі телефонні розмови дійсно вони от почали викликати питання. Чому згадується прізвище Шеремета? Чому люди, які говорять, натякають на те, що якось треба відгороджуватися від цієї справи? У вас ніяких не було внутрішніх сумнівів і щодо того, що могло бути причиною таких телефонних розмов? Найдивніше в цих телефонних розмовах, що в них все ж таки все це опосередковано відноситься до Шеремета. Не дивлячись на те, що там згадується це прізвище, воно згадується в контексті того, що їх все ж таки викликають цією справою. Тобто похідна йде саме від поліції. І якщо поліція каже, що в них вони подали суспільству 7-8% інформації, то чому не дати з тих залишився 92-93% беззаперечний доказ, якщо він навіть в телефонній розмові, що так, треба прикрити те, що ми зробили з Шереметом. Ми цього не почули.
Я вважаю, що це все ж таки гра, яка запущена в суспільство, і ми, як суспільство, змушені в неї грати. Скажіть, будь ласка, от ми аналізували всі заяви, які були зроблені правоохоронцями, представниками Міністерства внутрішніх справ, починаючи від 16-го року. Антон Геращенко одразу після вбивства Шеремета писав у соціальній мережі про те, що першочергова версія – це російський слід. Так само про це говорив на брифінгу у лютому 17-го року Арсен Аваков. Він казав, що замовлення на вбивство Шеремета поступило із Росії. Чому зараз так кардинально помінялися акценти? Ну, ви абсолютно праві, тому що політична ситуація змінилася. І дивіться, дуже дивно, що... Міністр, який був, такий і лишився. Політична ситуація інша. Дивіться, вбивство Шеремета, підрив, прив'язується як аналогічний злочин до підриву електромережі, електроопори в Херсонській області та якогось криміналу. Чомусь ні слова не кажеться про те, що приблизно в ті ж самий період, 16-17 рік, були підірвані два полковники контррозвідки СБУ в Києві і в Маріуполі. Тобто все, це вже ми виносимо за дужки. Тобто, ну, цілеспрямовано іде звертання уваги суспільства на те, що небезпечні стають добровольці, волонтери, і якимось чином це взагалі жах за буквально два дні після того, як висказався майже тими ж словами Путін про чергових фашистів, радикалів, націоналістів, це саме потрапляє, це формулювання потрапляє в підозру. Ну до чого тут це? Політичні погляди чи навіть якісь ідеологічні засади, якщо ви маєте оперувати фактами? Фактів ми не почули і не побачили. Пане Валерію, невелику частину інформації нам дали на брифінгу, про це було заявлено. Як ви вважаєте, далі щодня чи з якоюсь періодичністю буде додатково оприлюднюватися якась інформація? Не так давно голова Офісу Президента сказав, що в них немає ніякого плану ні на що, що вони діють ситуативно. Я думаю, що це абсолютно ситуативна справа, абсолютно ситуативний брифінг, абсолютно зараз вони по ситуації діють в судах, і ви абсолютно праві, вони будуть керувати цим процесом і суспільною думкою. Але, на жаль, ми з вами бачимо, що наше суспільство не готово критично сприймати інформацію, не готово добиратися до дрібниць, до фактів, не готово бачити несостиковки, тому я думаю, що, на жаль, вони свого доб'ються. Тобто армія вже не буде герої, волонтери і добровольці вже будуть суспільно небезпечними. І, на жаль, ці люди, які потрапили зараз в колеса цієї машини, вони будуть під величезним тиском. Чи вірите, хочу зацитувати зараз питання, яке ми ставимо нашим глядачам, але перше питання до вас, ще одне. Про полковника Ноздрічова. Я переконана, що ви чули цю інформацію і його висловлювання про те, що українська армія швидше знайде спільну мову з російською і з терористами ДНР ЛНР, ніж з ветеранами АТО і патріотично налаштованою частиною українського війська. Що скажете про це? Чи це випадкова цитата, тому що Ноздрічов вибачився, чи це загальна тенденція зараз така? От ваша думка. Ну, я спочатку подумав, що це фейк, а потім подивився все відео, і я про це на Фейсбуці висказався. І ви знаєте, моє глибоке переконання, справа в тому, що в цьому плані я не теоретик, я маю відношення до українського війська, слава Богу, з 99-го року, 1900 ще, так, тому що я проходив строкову службу. І оця людина, вона просто висказала той мейнстрім, який взагалі зараз панує, мабуть, в вищому офіцерському складі Генерального штабу. Тому що просто так такі заяви не робляться, повірте. Такі люди, вони не мислять самостійно. Вони не роблять таких от умозаключень самостійно. Сьогодні, вірніше, вчора ввечері я вже вдома після ефіру побачила вибачення Ноздрічова. Вірите вибаченням? Ні, я вибачення його не вірю. Я впевнений, що коли вони зрозуміли, що вони накоїли, їм дуже швидко підказали, як зреагувати. Зреагували вони правильно, але вибачте, в цьому випадку вибачення не приймаються. Дякую. Валерій Прозапас був на зв'язку з нашою студією. Повертаємося до ефіру. Нагадую, що ми
оголосили опитування, чи вірите ви, що до вбивства Шеремета причетні армійці та волонтерка? Бачите цифри людей, які телефонували і яку відповідь давали? 19% все-таки вірять в це. От і в кількості тих, хто дотелефонувався на номери телефонів. Я міг би уточнити щодо Нездрачова. Що? Я міг би уточнити щодо Нездрачова. Так, будь ласка, будь ласка. Ситуація, маю просто особисто хіба що один репліку колись перекинувся, але маю низку спільних знайомих. Кажуть, що ця людина насправді не погана і не про сепарське налаштована, але кажуть, що ця людина дуже така, як би це сказати, комфортна, і хтось йому таке сказав, а він за кимось повторив. І це справді так, абсолютно правильно Валер каже, що так, це справді так мислять совки. У радянській армії, у ці пережитки радянської армії, вони справді там от этот бес і прочі погані, вона їм миліша, бо це ж полосате братство, а це якісь бандерівці. Але я б не сказав, що це прям переважна така більшість, але хтось є і хтось, і це хтось з командування, це Ноздрачов, скажімо, це все в уста просто вложив. Але я мушу зауважити, що Міноборони досить швидко відреагувало. Перед тим, як він вибачився, буквально після того, як Тількіну почався скандал, відразу пішла реакція. І сьогодні він відсторонений на час розслідування щодо цієї заяви. Ваша думка, Олексію, що ви скажете? Зокрема, про Ноздрачова так само. Я слухав і цю заяву першу, її вибачення слухав, і от я не згоден з опонентом в тому, що це хороша людина, тому що він принаймні одного разу збрехав в своїх вибаченнях, він дав зрозуміти всім, що він нібито бойовий офіцер, отак от він повів мову таким чином, що всім з цієї. У нас є вибачення, так. Готуйте до ефіру. Стає зрозуміло. Хоча насправді він далі штабу не заїжджав, кажуть, ніби там навіть якісь контактні групи на окупованих територіях з сепаратистами він брав участь, не більше. Тобто далі КПВВ його не було. Тому я не вірю в щирість цієї людини і в те, що людина може висловити якусь думку, потім її поміняти, збрехати. Тобто, ну, це так не буває. Люди не міняються настільки швидко. Давайте послухаємо. Слухаю те, що кажуть ті люди, які самі про себе абсолютно проукраїнське налаштовані, але його знають особисто. Ну, я не вперше чула таку думку. До речі, сьогодні давайте послухаємо вибачення, тому що початок цієї історії ми вже показували. Шановні військовослужбовці, ветерани, українці. Сьогодні під час круглого столу я допустив велику помилку, некоректно висловившись стосовно ветеранів і військовослужбовців, які виконують своє завдання в боротьбі проти російської агресії. Я відверто помилився в своїх висловлюваннях і прошу мені пробачити цю помилку. Я абсолютно не висловлював позицію керівництва Збройних сил України. Це моя провина, і я її усвідомлюю. Щодо мене та моїх дій, начальником Генерального штабу, головнокомандувачем Збройних сил України, призначено службове розслідування, і я готовий понести покарання. Моя особиста позиція є патріотичною та підтверджена діями з перших днів війни. Сказане мною не є відображенням того, що я хотів донести. Мені прикро за цю помилку, прошу вибачення. Ну от, дивлюся, зараз «Українська правда» повідомляє, що Антоненко перед обшуком попросив винести з квартири міну. Джерело повідомляє, зараз прошу редакторів перевірити цю інформацію. З самого ранку Печерський суд обирає запобіжний захід для Юлії Кузьменко і Андрія Антоненка. Я нагадаю, що Яна Дугар буде під домашнім арештом. От, будь ласка, ця інформація, про яку я сказала, я просто не дочитала, яке джерело там повідомляє. Ця річ була захована на нижньому поверсі в офісі. До чого тут офіс і квартира, теж поки що не зрозуміло. Стоп, він у комунальці жив, який офіс? Я ж кажу, що інформація з'являється швидко, ми її зачитуємо. Аналізуйте, друзі, перевіряйте, звідки вона знаходиться. З вашого дозволу я прокоментую це. Тобто, наскільки я бачу по цьому зображенню, це міна МОН. Угу. Здається, 50-та. Я можу помилятися, звісно, трошечки, але це абсолютно не той. МОН-50. Да, протипіхотна міна. Правильно. Це міна направленої дії, тобто вона абсолютно точно не могла бути використана у вбивстві Шеремета. Тобто вона не може бути речовим доказом по цій справі конкретно, тому що вона, грубо кажучи, стріляє осколочними такими циліндриками в одному конкретному напрямку. А там вибух був з дна, тобто... І взагалі не підривають машини. Джерело в «Українській правді» зазначило, що
технічні обшуки у волонтерів були викликані пошуком саме цього даного предмету. От що, що так, маємо, не маємо. Я перепрошую, але тут така ситуація. Він жив у одній з останніх в Києві комуналок. І зберігати вдома зброю не мав, не міг просто тому, що у комуналці це неможливо. А о який офіс, якщо він сержант, перепрошую, сил спеціальних операцій? Артем Шевченко, директор департаменту комунікації Міністерства внутрішніх справ України, на зв'язку з нашою студією. Пане Артеме, доброго вечора. В мене таке питання. Першочергові версії, які озвучувалися одразу після вбивства Павла Шеремета, і про це говорив і Антон Геращенко, а згодом і сам Арсен Аваков, стосувалися того, що це замовлення з Росії могло поступити на це вбивство. Зараз, от в нинішній ситуації, маємо абсолютно кардинальну версію для розхитування ситуації в країні. Це було зроблено руками тих людей, яких звинувачують. Чому, поясніть, будь ласка, так кардинально помінялися думки? Ну, вона не мінялася. Просто з чотирьох версій три були відкинуті. І версія дестабілізації внутрішньополітичної, соціально-політичної ситуації в країні стала пріоритетною і є основною. Ніхто не говорить, що в рамках цієї версії не може бути московського сліду або російського сліду, або він не з'явиться. Як підверсія це розглядається, і про це вчора було чітко заявлено. Більш того, ну, на це... Говорити про це і думати, і дивитися в той бік нас змушують хоча б і російське громадянство потерпіло, і його активні контакти, і багатий бекграунд на території Росії, і міцні зв'язки з Росією, і неодноразове перебування на території країни-агресора, зокрема, і там за місяць, незадовго до вбивства. Тому... Саме тому така логіка і використовувалася, коли говорили про можливу, про необхідність вивчити великий масив інформації, чого певним чином не вдалося зробити, пов'язаним з Росією, російськими контактами, російськими зв'язками і російським і громадянством в тому числі. Але ж от в обвинуваченні написано, що Андрій Антоненко захопився ультранаціоналістичними ідеями, культивуючи велич арійської раси. Ну, тобто, розумієте, ми зараз у цьому обвинуваченні читаємо російський наратив, який озвучувався там з 10-го року, з 13-го року, з 14-го, що в Україні тут фашист націоналісти звірствують. Розумієте, до чого я питання ставлю? Як так можна? Розумію, тому відповідаю у такий спосіб. Перше, це не обвинувачення, це підозра, це суттєво. Я би дуже просив би журналістів бути, ну, якомога більш точними. Обвинувачення з'явиться тоді, коли ця підозра перетвориться на обвинувальний акт. Коли слідство буде завершено, погоджено обвинувальний акт з прокуратури, обвинувальний акт піде в суд. Це суттєво. Це поки що підозра. Весь масив інформації, який ми виклали, це суто підозри. Суто підозри, які можуть підтвердитися, можуть і не підтвердитися. Тому я тут категорично наполягаю на цьому і на тому, що слідство не порушує презумпції невинуватості, воно не вважає цих людей винними, воно вважає їх поки що підозрюваними і, на думку слідства, має достатньо аргументів для цього. Друге, сьогодні в суді було зачитані підозри, ту частину, яку ви мені цитуєте, це так звана мотивувальна частина, яка... дає слідчому судді загальне розуміння щодо можливих мотивів підозрюваних. Ми тут про мотиви взагалі точно не говоримо, оскільки не вважаємо справу остаточно розкритою, і говоримо це завжди, і скрізь, і на всіх майданчиках. Справа не розкрита остаточно, робота по цій справі продовжується, і це лише проміжний етап слідства, який дозволив йому запідозрити тих чи інших осіб. Я думаю, що мотив буде уточнюватися, мотив буде розслідуватися. Зокрема, для цього нам треба, слідству треба обов'язково провести слідчі дії з цими підозрюваними вже в статусі підозрюваних, допит, також низку інших слідчих дій. І я вважаю, що ми мусимо дати слідству на це час і можливість це зробити. Тому така моя логіка. Дякую. Артем Шевченко був на зв'язку з нашою студією. Просто ми пізно до вас дозвонилися, хотіли б більше поспілкуватися, але ефір уже закінчується. Спасибі. Олексій Бик, Віктор Трегубов були в цій частині інформаційного вечора. Я вам дякую за розмову. Спасибі, що були в нашій студії.